У селі Набережне Бромельської громади люди вранці прокинулися від жахливого смороду, а у декого навіть пішла носом кров. За словами людей, вночі агрофірма, яка орендує людські паї, скроплювала поля. І хоча село на Рівненщині, хазяйнують там волинські аграрники. Загалом, за словами селян, зле стало кільком дітям, батьки змушені були звернутися до медиків. На місце події люди викликали поліцію. Вчора у мене під вечір дуже пішла кров з носа, великий тиск. І вранці я встала в коридорі, навіть не на дворі, а в коридорі в хаті. Думаю, що сталося? Думаю, як то хтось впісявся. Такий запах різкої мочі. Відкрила двері на двір бігом, думаю, може газ, може що. Знов голова болить, вийти з хати не можна. Ну, значить, воно якесь шкідливе те, що вони поливають. А запитували в цієї компанії? А в кого запитати? Як вони тако проїхалися всі сюдою, машина та вілія, і ніхто не ставав? Зранку проснувшись, люди почали відчувати, почали відчувати неприємні запахи різкі. Ну, у кожного своя реакція була. Це і дертя в горлі, і в когось йшла кров з носом навіть. Так, деяких дітей сьогодні зранку завезли в Демидівську лікарню, навіть на інгаляцію. Цей день розпочався дуже неспокійно. Як розповідають люди, під обід трохи змінився вітер, і лише тоді в селі стало легше дихати. Мешканці Набережного кажуть, що скроплювала поля фірма «Вілія», яка має тут в оренді землю. Про те, що після скроплення похворіли діти, це правда. Ми порозмовляли з мамою трійнят, яка також є депутатом Боромельської громади. Зранку сьогодні, це вже не перший раз, звичайно, вони виливають. А сьогодні зранку діти прийшли, в мене просто трійнята, і одна з донечок, вони в мене родилися трошечки недоношеними, і одна донечок страдає у мене на легені з дитинства, з народження. Вона в мене на вентиліні, вона дуже реагує на це. Вона одразу відчула. І їй стало зле, так? І ви... Ну, а як? Ну, прийшла, їй просто тяжко дихати робиться. У мене теща й тесть, пожилі люди, не мають чим дихати взагалі, на двір боялися виходити, сьогодні астма. От його все туди дує і нема чим дихати. Зараз вітер повернувся, звісно, воно зовсім наше. От як поїхати туди на місце, от там побачили, це вже не перший раз, визивали раз поліцію, вона нічого не зробила. Оце визвали другий раз вже слідчу оперативну групу, то може щось поможе, ви приїхали, може нам щось допоможете. Вони їх мають утилізувати, вони не утилізовують, вони нас травлять, от то утилізовують, розумієте як? Бо це ж це хімія, бо вона тут, ну, вона так не давила, бо на самого головеха воно розкакується. На місце події викликали поліцію. Прибула слідчо-оперативна група. Лише після того, як люди влаштували рейвах, вантажівки з бочками почали минати село і їхати далі. Добрий день, а що везете? Що везем? Так. Мелясу. Це меляса. А люди от кажуть, що після вашого того, як ви скорпили зранку сьогодні, діти попали в лікарню. Ви розумієте, я на роботі і я виконую вказівки керівництва. Всі питання до керівництва. Заявник у нас був Хомицький Олег Миколайович, який стверджує, що є певний завод, який вивозить добрива на поля. З цим спричиняє таку небезпеку для життя, для довкілля. А саме люди відчувають неприємний запах, різкий, який насамперед погіршує здоров'я для саме їх дітей, так як вони кажуть, що інколи діти погано себе почувають, інколи є і кровить з носа. На полях, які залили незрозумілою бурою речовиною, дійсно нестерпний запах. Як розповіли нам селяни, які спілкувалися слідчими та дільничним, у них за півгодини почало першити у горлі. Але найгірше, що ця речовина, яка може нести шкоду здоров'ю, потрапляє у місцеві джерела. Село, там село, там село, в округ скрізь села. Зараз 2-3 тижні, потім ці всі люди будуть в лікарнях лежати. Чого кашель, чого якісь будуть захворювання. Чого в грудях пече, так? Ну трошечки вже, як я постояв тут вже хвилин 25 зараз стою. Зараз ви постоїте і буде, ви будете чути. Оце все йде річки, ставки, сукупність ставків, які попадають в стир, стир попадає в Луцьк. Ви проїдьтеся по цій стороні, ви подивіться, ні одного немає сліда, ні зайця, ні собаки, нічого. По цьому полі кропленому нічого не бігає. Ну, природа сама показує.
Дивно поводить себе Беромельський голова. Радить нам самим відслідковувати, куди їдуть вантажівки. І переконує, що йому не чути запаху. А від поля зараз не чути? То вона вітер не піде. Ні, до нас туди не доходило. До Малева туди не ранок треба було вийти. Видно, вітер сюди був. У нас просто набережна сьогодні у траву. Ну, їдьте слідом за машиною, слідкуйте. Мабуть, в боки ми поїхали так. А ви будете звертатися? Звичайно, люди ж це. Ми будемо теж. Підняли питання, то звичайно будемо звертатися. Щоправда, коли ми йому запропонували поїхати разом на вілію, відмахнувся. Мовляв, справ багато. Кілька разів наголосив, що навіть не знає, хто там головний. У мене є ж назначені графік роботи. Мене так, є. Ви ж казали, що зараз будете їхати. Ні, не їхати, я буду телефонувати зараз. Телефонувати, то ми теж хочемо. Назначу зустріч, щоб я, ми з нею не їхав, розумієте? Принаймні попитай, бо я ж не знаю навіть, хто їх старший, той директор. Хто найстарший? На самому підприємстві нам у коментарях відмовили. Він зараз не на місці, тому ніяк не можу. Ми попередили співробітників компанії «Вілія» про те, що люди скаржаться на їхню фірму і стверджують, що речовина, якою вони скроплюють поля, завдає шкоди їхньому здоров'ю. І таки хочемо отримати від керівництва «Вілії» роз'яснення, які саме речовини вони використовують для поливу полів. Про те, чи відкрили провадження за заявою громадян і чи взяли аналізи ґрунту, ми повідомимо згодом у наступних матеріалах. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин «На часі».